Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про екологічний податок, податок на нерухоме майно та інші актуальні питання платників податків. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальниця відділу адміністрування рентної плати та екологічного податку управління оподаткування юридичних осіб головного управління ДПС у Дніпропетровській області Тетяна Копильченко, начальниця відділу адміністрування місцевих податків і зборів з юридичних осіб та розгляду звернень управління оподаткування юридичних осіб головного управління Державної податкової служби Дніпропетровської області Оксана Бабкіна та начальниця правобережного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Інна Тихоненко. Вітаю вас! Наразі є актуальним питання оподаткування саме екологічним податком. Пані Тетяно, що про нього треба знати платникам і які питання щодо нього найчастіше до вас надходять? Доброго дня. Дніпропетровщина має потенціал великого промислового регіону, тобто екологічний податок відіграє дуже велику роль в житті кожної людини, кожного платника податків, оскільки саме завдяки сплаті саме екологічного податку наповнюється бюджет і створюються програми по відновленню природоохоронної системи всієї країни. Екологічний податок справляється за скиди, розміщення та викиди в атмосферне повітря, саме стаціонарними джерелами забруднення. Перш за все, ніж подавати декларацію, платник повинен отримати дозвіл на поводження з небезпечними речовинами, саме під час здійснення своєї діяльності. Крім того, після отримання дозвілу платники повинні після календарного періоду протягом 40 календарних днів подати податкову декларацію та подати додатки до цієї декларації. Після цього терміну впродовж 10 календарних днів він повинен сплатити. Тобто, спеціальний дозвіл надає Департамент охорони навколишнього середовища за скиди та розміщення, за атмосферне повітря вже надає водагентство. Що треба знати? Платник, якщо з початку року не має здійснювати забруднення навколишнього середовища, до податкових органів подає заяву добровільної форми про те, що в нього відсутні будуть викиди і забруднення навколишнього середовища. Якщо платник не подав таку заяву, його буде притягнуто, заштрафовано за відсутність таких податкових декларацій. Крім того, декларація з екологічного податку має 6 додатків, які є невід'ємною частиною від самої декларації. Тобто кожен додаток повинен містити в собі ту іну інформацію щодо здійснених викидів. У разі, якщо у майбутніх податкових періодів платник податків самостійно зазначив свої помилки, він має право подати уточнюючий звіт та відкоригувати згідно чинного законодавства. Відповідно до пункту 42 статті 42 кодексу, платники податків, які подають звітність в електронній формі та або пройшли електронну ідентифікацію онлайн в електронному кабінеті, можуть здійснювати листування з контролюючим органами з засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронну ідентифікацію та електронні довірчі послуги. Для цього, як я розумію, треба подавати відповідну заявку, так, платники так. податків. От яким чином здійснюється це листування контролюючих органів? Платник податків, перш за все, повинен надати заяву, яка в автоматичному режимі підтягується в систему управління документами. І вже після цього, після надіслання заяви, він повністю може користуватися цією послугою. І вже листування проходить в електронній формі. Це зекономить час і платника податків, і час податківців. До речі, якою датою вважається документ врученим платнику податків, що був надісланий електронним засобом зв'язку? Після того, як платник податків надсилає запит до контролюючого органу, або наоборот, да, навпаки, податківець надсилає запит до платника податків, він отримує квитанцію.
В квитанції міститься час та дата. Але якщо отримана квитанція після 18-ї години надсилається платникові або в податкові органи, тоді вважається другий наступний день після цієї дати. Якщо ця дата припадає на святкові або вихідні дні, тоді теж це перший робочий день. Тільки є збої в зв'язку з тим, що електропостачання нестабільне, бувають такі випадки, тоді впродовж 3 календарних днів податківець або сам платник податків, розуміючи, що він не отримав квитанцію, засобами почтового зв'язку надсилає згідно чинного законодавства через почту. Так. Пані Тетяно, а чи може платник податків відмовитись від отримання документів через електронний кабінет? Законодавець передбачив тільки одну історію. Ця історія може виникнути тільки раз у платника податків, раз на рік. Тобто він може подати заяву і його на тут же він в автоматичному режимі відпадає як такий, з ким треба здійснювати електронний обіг документів. Тобто така можливість? Так, є. Раз на рік є. А от чи є платником екологічного податку суб'єкти господарювання, в тому числі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, який використовує зараз дуже актуальне питання – дизельний генератор під час відсутності електроенергії в період переносу? Так, це дуже гаряче питання, гаряча лінія – це саме розпространене на сьогоднішній день питання. Дивіться, електрогенератор – так, це джерело забруднення. Але, є але. Згідно законодавства України, електрогенератори з кодом УКТЗЕД 8502 не підпадає під джерело забруднення. Тобто сплата екологічного податку за генератор, який ввезено на територію України або вироблено з кодом УКТЗЕД 8502, не підпадає під сплату екологічного податку. І йому не треба платити не це. Треба. Так. А чи є платниками екологічного податку суб'єкти господарювання за розміщення відходів, які утворилися у процесі їх діяльності і продаються як товар або використовуються у власному виробництві, в тому числі металобрухт? Так. Під розміщенням відходів розуміється таке поняття, як остаточне розміщення відходів. Остаточне. Якщо ми маємо на увазі металобрухт, який обліковується по бухгалтерському обліку як сировина або запаси на складі, тоді ми не можемо рахувати, що це є підлягає під сплату екологічного податку. Не підлягає. Не підлягає, тому що це вторсировина, яка далі використовується платником для ведення фінансово-господарської діяльності. Дякую, зрозуміли. Надалі поговоримо про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Пані Оксано, коли необхідно подавати податкову декларацію з податку на нерухоме майно, яке відмінне від земельної ділянки юридичній особі або новоствореному об'єкту? Доброго дня. Нагадаю, що платники податку, юридичні особи самостійно щороку нараховують собі податкові зобов'язання на 1 січня поточного року. Та до 20 лютого цього ж року подають декларацію за формою, встановленою наказом Міністерства фінансів України з розбивкою річної суми, рівними частками щоквартально. У разі виникнення новоствореного об'єкта нерухомості податкова декларація платником подається протягом 30 календарних днів з дня виникнення права власності на такий об'єкт, а податок сплачується починаючи з місяця, в якому виникло право власності на такий об'єкт. Хочу звернути увагу, що при заповненні податкової звітності, а саме рядка 15, додатку 1 та 2, необхідно зазначати мінімальну заробітну плату на 1 січня звітного року, тому що деякі платники у разі зміни мінімальної заробітної плати протягом року роблять помилки. З податковим кодексом чітко зазначено, що мінімальна заробітна плата зазначається на 1 січня. На 1 січня 2024 року вона в нас складає 700, тому при
набутті права власності протягом 2024 року, необхідно буде зазначити саме цю заробітну плату. Це саме розповсюджена, так, помилка? Так, це саме така розповсюджена, так. Да. Пані Оксано, от в які терміни юридичній особі або власнику нерухомого майна необхідно сплатити податкове зобов'язання з податку на нерухоме майно? Юридичні особи, як я вже зазначала, самостійно визначають податкове зобов'язання та сплачують авансовими внесками протягом 30 днів, які наступають після звітного кварталу. І даже хочу зупинитися більш детальніше по термінам. Наприклад, за перший квартал 2024 року сплачували у нас до 29 квітня 2024 року. За другий квартал у нас буде вже скоро термін сплати, це 29 липня. За третій квартал ми будемо сплачувати до 29 жовтня. І за четвертий квартал 2024 року сплата буде 29 січня вже 2025 року. До 29 числа, головне, так, встигнути. Так. А в якому розмірі встановлюються ставки податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки? У розмірі, що не перевищує 1,5% мінімальної заробітної плати за 1 квадратний метр бази оподаткування відповідно до рішення сільських, селищних та міських рад. А чи існує відповідальність платників за порушення податкового законодавства при справлянні податку на нерухоме майно? Так, відповідальність існує, застосовуються штрафні санкції, існують штрафні санкції за неподання звітності, за кожне неподання застосовується штрафна санкція у вигляді 340 гривень, при повторності протягом календарного року застосовується 1020. Також існує штрафна санкція за несвоєчасну сплату. При затримці до 30 календарних днів застосовується штрафна санкція у розмірі 5% від податкової заборгованості і при затримці більше 30 календарних днів 10% від податкової заборгованості. Пані Оксано, які найактуальніші питання до вас надходять щодо сплати податку на нерухоме майно? Дякую за запитання, це дуже актуальне. В нас на самому, дуже багато запитань надходить, але от такі дійсно найактуальніші – це щодо оподаткування будівель сільськогосподарського призначення та промисловості. Хочу нагадати, деякі платники вважають, що будівлі промисловості взагалі не оподатковуються. Але це на самом ділі не так. Я зараз... А от які це, наприклад, щоб розуміли? Да, так, да. У разі використання за не підлягає оподаткування лише у разі використання за призначенням у господарській діяльності, основна діяльність яких класифікується у секціях В – це добувна промисловість і розроблення кар'єрів, С – це переробна промисловість, Д – це постачання електроенергії, газу, пари та кондиціонованого повітря, Е – це водопостачання, каналізація, поводження з відходами, і Ф – це будівництво. Та якщо не здаються власниками в оренду лізінг позичку. Якщо будівля промисловості використовується суб'єктом господарювання, основна діяльність якого не класифікується у зазначених секціях, які я тільки що перерахувала, то оподатковується на такі будівлі оподатковуються на загальних підставах. І ще хочу зазначити, що адміністративні і офісні будівлі також оподатковуються на загальних підставах, для них немає ніяких пільг. Так, це треба враховувати платникам податків. Дякую. Пані Інно, а от щодо податку на зайву нерухомість, якщо у фізичної особи декілька об'єктів нерухомості, то що необхідно знати, як це розраховується? Фізичні особи, які є власниками нерухомого майна, житлового комплексу, нежитлового комплексу, сплачують вже понад 10 років податок на нерухоме майно. Підлягають оподаткуванню квартири, площа яких перевищує 60 метрів квадратних, будинки, які площа перевищує 120 метрів квадратних. Якщо у громадянина, у фізичної особи декілька об'єктів нерухомого майна, рахується загальна площа, знімається 60 метрів квадратних, які не оподатковуються, і різниця оподатковується на загальних підставах. Ставки визначені органами місцевого самоврядування,
Якщо у власності фізичної особи перебуває квартира площею понад 300 метрів квадратних, то додатково до податку дораховується 25 тисяч гривень щорічно. Якщо будинок у власності, площа якого перевищує 500 метрів квадратних, також застосовується доплата 25 тисяч гривень. Контролюючий орган складає податкове повідомлення рішення з розрахунком визначених податкових зобов'язань, спрямовує засобами поштового зв'язку на податкову адресу фізичних осіб. До 1 липня 2000, наприклад, 24 року ми громадянам спрямували платіжні повідомлення рішення за 2023 рік. Але контролюючий орган має право визначити податкові зобов'язання за останні 3 роки, тобто деяка категорія громадян відповідно отримує квитанції за 3 роки також, що є законодавчими підставами. Розуміла. А от щодо строків сплати податків на нерухоме майно фізичними особами? Термін сплати податку на нерухоме майно час відліку йде з дня отримання податкового рішення, тобто 60 календарних днів. Це термін, за який платник податків повинен сплатити зобов'язання, які визначені контролюючим органом. Пані Інно, а чи нараховується контролюючими органами податок на нерухоме майно відмінно від земельної ділянки, якщо фізична особа придбала, продала об'єкт нерухомості в межах одного місця? Якщо в межах одного місяця придбавається і продається цей же об'єкт нерухомості, податок на нерухоме майно не нараховується, але потрібно зберегти всі умови здійснення правочину відповідно до вимог Цивільного кодексу та закону про нотаріат. Тобто дати мають бути закріплені? Дати мають бути закріплені. Відповідно до вимог законодавства ведеться державний реєстр об'єктів. Нотаріус вносить договір купівлі-продажу до реєстру і контролюючий орган бачить дату продажу, дату купівлі цього об'єкта і не нараховує податкові зобов'язання. Дякую. А до якого контролюючого органу необхідно звертатись фізичним особам, власникам декількох об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, розміщених у різних населених пунктах для проведення звірки даних? Платник податку звертається за місцем своєї податкової адреси, місцем реєстрації для проведення звірки. Платники мають право звернутися для проведення звірки у разі, якщо є невідповідність площі, невідповідність періоду перебування у власності майна або інші питання, які потребують звірки. Звірка проводиться на підставі первинних документів. Заявник, платник податку, надає до контролюючого органу заяви. Заява надається до вільної форми з первинними документами, як особисто платником, так можна засобами через електронний кабінет платника податків на сайті ДПС України зручно це також зробити, або особисто до податкової. На період військового часу платник свою заяву може надати в будь-яку податкову, де він знаходиться на період на даний час. Потім контролюючий орган буде розглядати цю заяву, надасть відповідь платнику. Якщо буде потреба перерахувати податкові зобов'язання, ми їх перерахуємо, складемо нові податкові повідомлення, рішення, спрямуємо і час відліку сплати податкових зобов'язань буде йти від останнього платіжного доручення. А от якщо потрібно внести зміни до своїх облікових даних, яка адреса вважається податковою для платників податків фізичних осіб? Державна податкова служба володіє державним реєстром фізичних осіб, накопичує в ньому інформацію. Яка інформація накопичується в реєстрі? Це прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, це рік народження, паспортні дані і місце реєстрації. Тобто, якщо громадянин України, фізична особа змінює місце реєстрації, він повинен повідомити про це податкову наданням відповідної заяви за формою 5ДР. Платник податку має визначити лише одну податкову адресу, яка буде зафіксована в податковому органі, і податковий орган відповідно всю кореспонденцію, всі визначені податкові зобов'язання буде спрямовувати лише на зазначену податкову адресу. А якщо не повідомляти чесно? Якщо не повідомляти податкову, існує невідповідність, і платник не буде обізнаний, що йому визначені податкові зобов'язання, він не отримує вчасну інформацію про нараховані йому податки. Тому ми рекомендуємо це питання актуальне наразі всім, хто змінив свою адресу, назву вулиці, назву будинку, номер квартири або змінили прізвище, звернутися до податкової в режимі онлайн або особисто надати ці зміни.
Так, оновити дані оновити так само дані, податкові. Звичайно. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про екологічний податок, податок на нерухоме майно та інші актуальні питання платників податків. В гостях нашої студії були начальниця відділу адміністрування рентної плати та екологічного податку управління оподаткування юридичних осіб головного управління ДПС у Дніпропетровській області Тетяна Копильченко, начальниця відділу адміністрування місцевих податків і зборів з юридичних осіб та розгляду звернень управління оподаткування юридичних осіб головного управління ДПС у Дніпропетровській області Оксана Бабкіна та начальниця правобережного відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Інна Тихоненко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.